Волонтер, який самостійно вивез сотні людей з окупованого Маріуполя. То, що я бачив, да, то, що у мене там заснято на телефон, це не передасть того, що ти бачиш в реальній житті. І ти їздив по бомбоубежищам, ти шукав якихось дітей. Єдине, де я не забирав дітей, це драмтеатр. Тому що воно настільки було безпечно. Тисяча було в цьому драмтеатрі погибло. Ой, а те, що залишилося від нього, це просто кратер. Много горя, дуже багато. Тут люди. З Михайлом Пуришевим. Сьогодні о 19:00 на НТН.